Народний день студента. Student Volume Party. Наймасштабніше шоу міста для усіх студентів. MC Потєхін, DJ Bugs, конфетті шоу. Розіграш ящика шампанського. Неймовірне шоу. Фотосвіт. Special Quest Revolume. Freak Show Night Idols. 17 листопада. Grand Central. Кромі 4-й поверх. Ми робимо паті-революцію. За квитками звертайся до Залуцька. Ain't my pity, my pity, my pity, my pity.